сьогодні ми в Києві. І рада вас вітати. О, в Океанаю. Мій канал називається Леді Риба. Куди ти зараз ідеш? В Океанаю. Окей, йдемо. Пішли. Біжи. Добрий день. Дайте, будь ласка, один дитячий, один дорослий. Вперед. Ух ти. Як тут все інтересно, да? Добрий день. Добрий день, дівчонки. Добрий день. Привіт. Які ви класні. Дай 5. Хопа. Ох, яка в тебе бранзулетка красива. Ось дівчата люблять бранзулетки. Дивись, у мене теж є. Настоячі бриллианти. Хоч потрохи. Аба. Поняв? Добре. Привіт. Привіт. Молодець. Так, дівчонки. Фотографувати можна, але тільки без пишечки. Хорошо? Поняв. Якщо будете фотографувати. Да. Так. Проходьте. А можна такий знімати на телефон? Ну, без вспишки. Ми... О, я вам дякую дуже. І такою собі і... от сюди заходити, так? Це вхід, так. Ага, пішли. Пішли, зайчик. Лево. Ух ти, що тут? Дивись, тут монетка можна кидати. Ага, ну пішли. Ух ти! Настя, боже, як красиво! Вау! Які вони класні! Ух ти! Ой, вона огромна, Настя! Що це за штука? Я не знаю. Дивись, як вона очима робить. Давай сюди. Давай. Вау. Ой, зайчик, це, по-моєму, пірання. А, да. Тут є підписано. Можна зняти капюшон? Конечно. Вау. Давай. А дивись, рожеві тут. Ой, яка вона цікава. Ух ти! У неї такі зуби колючі. Колючі зуби? Ой, дивись, яка велика була. Дивиться прямо на нас. Настя. А дивись, ти тут. Дивись, дивись. А я тобі казав, кричу. Які цікаві риби. Я тобі казав. Прямо ручні. Так, я тобі казав, тобі подружки. Привіт. Мені ці риби такі цікаві. Вона як будто посміхається. Так, вона як будто посміхається. Давай далі, куди йде? Ух ти! Мама, йди сюди, я знову. О, це дуже цікаво. А там? І тут? Ого! Вау! Зараз, доті, я не вспіваю. На половину зв'язалася. Не поміщається. Боже, які в них зуби. Що вона робить? З нею так наблюдати. Ну, цікавий їх, так? Ти бачиш на мені зуби? Ага. Така зуба. Ой, ці жовті такі красиві. Дуже. Ой, а оця Настя, подивись, яка гарна. Клас, вона як буде... Переливається. Другнема. Другнема, так? Так. Пішли далі. Дивись, яка плоска гарна. Да, дуже. Пап, дивіться,
страшнувато. Ого, нічого собі, дійсно страшнувато. Це, напевно, морена. Да. Це, знаєш що, це зелена морена. А то покладно я зніму отако спить, чи що? А тут рота. А, Боже, дивись, а ця висить прямо. Он, дивись, хвіст з тої сторони звисає. А дивись, вон там ще одна. Там куча. Та їх, ні, їх тут три. Ой, дивись, вона жива, вона тут щось ще робить. Можна подивитися, що це віконце? Ой, тут ще мають бути морські зірки. Да, десь мають, от я прийшла. Ага, пішли далі, зайчику. А можна подивитися, що це віконце? Конечно, подивись. Пішли, сонечко. Сюди, зайчик. Да, от сюди. Ух ти! Давай по черзі. Ой, яка красота. А дивись, що це таке? Це морська зірка. Ой, а що це таке? Бачиш, це вирушиться? Ну, це корал якийсь. Пішли далі. Ух ти, Найка, сюди йде. Ой, а що це чорне? Не знаю, але оці прикольні. Да? А то у нас тут, що тут? Вау. Ой, дивись, тут скат. На, розбивалась. Дивись. О, скат, точно. Ух ти, це Настя, жакула. Чи ні? А, ні, почекай. Мені дуже страшно виходити. А, це Пангасіус. То, що ми їмо, так. Да. На акулу схожий Пангасіус. Зараз. Покажи. Ой, які вони красиві, оці полосаті, так? Да? Ой, мені, знаєш, ось це білий. Одна. А полосаті дуже гарні. Мені білий дуже гарний. Давай, проходь. Угу. Ой-ой-ой. Да, це хижі пірані, ті, які їдять м'ясо. І ті, які їдять людей. І людей теж. Пошли далі. А тут що? О, тут скат плаває. Давай далі. Он, дивись. Давай, далі. Дивись, от. Сюди. Диви. Ой, дивись, а от білий. Білий? Є розовий. А там один ще в домікі, кажуть. А тут уліточки, дивись, які сидять. Тут креветки маленькі, просто їх не видно. Зараз. Ой, дивись, ось тут солітки. Так, да, їх не видно. Пішли, сонечко, далі. Що у нас? О, дивись, яка красота. Правда? Дуже красиво. Почекай. Дивіться, бачиш ножки? Дивіться, а, вже це все цена. Та це просто.
Боже, який він. Маленький скатик. Пішов в домик. Ага, пішли. Крокодили? Ну, покажи. Де? О, ти. Тато? Не стукай. І не підходить. Точно? Тут погано видно його. Алігатор. А, це алігатор? Алігатор. Пошли. Ой, дивися, він плющиться. Ну що ж, а тут що значить? Дивись, тут красиві зверху водорості. Водорості? І давай з того боку підійдемо, будь ласка. Смотри, какие цветы. Вот это прикольно. Мама, сюда вся рыба. Сейчас, сейчас. Две не играют, вообще. Мне белая нравится. А тут что? А что это за рыбы такие плоские? Ого, я не бачила, что это за плоские рыбы. Тато такие сам. Не знаю. Це як ті, що ми їмо, оці засушені, так? Да? Доць. Ти подивись, які класні ці. Зараз. О, Боже, дивися тут. Ага, зараз. Подивись, який живий корал, огромний. Дивлюсь. Тут красива дуже риба виплила. Дивись, ця рибка Немо. Яка? Червона з білим. А, то з мультика? Да. Слушай, а що то за павук такий? Не знаю. Морський, да? Це якась чорна в паніки. Чорна в паніки, да? А оце що, воно живе? Оце правда? Живе? Ну, звісно. Це були від води. Це корали живі. Ой, подивись, тут павук щось. Це не рак? Це не рак, це якась огромніша креветка. Дуже красиві. А подивись, які кольори гарні. Бачиш? Правда? Ой, ось які вони кольорові, да? Пошли, давай. Дивись, їх вже. Їх спускай сама. Боже. Ребята, це гарна. Огромні, да, Настя? Настя. Це вигляди.
що ти рибує? Я думала, що на мене риба напала. Риба напала, так? Боже, скільки хитрих. Ти посиди, це ж все, басейн. А вон черепаха пливе зверху. Настя, смотри. Видишь? Маточка черепаха. Ой, дивись, дивись, тут черепаха в дом запливає, вон вилазить. Мам, під мам, в дом, так, да, запливає в дом. А що це таке за риба? Огромно, ну це ж такі, дивися, це огромний над нами басейн, типа, де плаває риба. Дивись, там одна черепаха пливе. Пливе, пливе. Тато, дивись, ківа. Зараз, Лайка. Мама. А там що? Вау, дивися, як поспливалися. Настя, може вони до тебе? А? Мам, пішка риба. А це що за огромний да. Дом? Ну, диви. Що це? Вона. Це охрана. Ой, диви. Столкновення з черепахою вона її закрутила. Настя. Спасіть черепаху. Це свобода черепахам. Свобода черепахам. Щас, дочка. Подложки. А, ты сейчас хочу. Ты сидела уже. Давай ракушки подивимось. Дивіться, тут серебряно. Перламутром. Перламутром. Дивися, зубастик цей. Ага. О, це ж теж зубастик. Так. І тут, кажется, живий водорос. Зараз посмотримо. Так, живий водорос. А в водорослі хтось плаває. Пішли далі. Ой, дивись, там щось з водорослі. Угу, пішли. Ой, дивися, а тут рибки такі, як в прапор України, бачиш? Да. Класні, да? О, дивись, це маленька, і ще ось це, ось це. Да. Ой, ця дуже красива. І вона. І вона, да. Дивись, що вона красива. То морський їжак. Де? Вон. Ой, дивись, от морський їжак. Так, да, і вон. Наверху. Да. А що це таке біле? Не знаю. Пішли, сонечко, да. А зараз, може, це о, а де сюди? Тут золоті. Тут золоті рибки. Ух ти, Настя. Відкритий акваріум. Вау, скільки їх там, да? О. Ти бачиш? А в що вони поспливались? А, вони, може, думають, як буду кормити? Так. Да. Обманули, обманули? Так? Да? Ты помнишь, что аквариум? Это здесь показывает. Понял? Да.
Що там на стусечка? Ух ти, як красиво. Тут міняють кольори. Ой, і міняють дійсно. Класно. Ось як гарно кольори міняють, так? Да? Угу. Ти таке бачила? Баба, смотри, яка малюсенька. Так. Смотри. Смотри, хто тут на сцену вийшов. Наша подруга? Неугомонна, так? Це та? Ага, хороші. Посмотри сюди, йди сюди. Настя, ми не вийшли. Хорошо, вона спеціально. Чому? Щоб ми не посідали. Ні, дивлюся, це ж огромна ця плива. Смотри, яка величезна. Ань, смотри, яка огромна. Дай мені тобі дещо хочу показати. Ой, дивись, як це робиться, коча. А дивись, там одну маленьку пустую. Черепашка большая. Пішли далі, зайчик. Солі водорослі. Це корали. Дуже красиві. А що ж це таке лежить тут? Це теж корали. А ось це? Теж. А ось це теж? Ну, да. Ой, смотри, тут такая желтая. Это желтая есть, как лимон. Ага. Рыба лимон. Настусь. Ух ты. Дійсно, якісь дуже цікаві. Ой, дивись, тут остатки риб. Я таких навіть ніколи не бачила. Вони їдять, напевно, зараз. Великі скати. А це? Не залишається. Мама, дивись, карибки. Он то кусочки рибки. Дивись. Да, жалко рибки. А, ну, лучше, я туда дивлюсь. Он то дивись, как. Прикинь, нырнул, сразу. Давайте, иди сюда. Ого, яка вона довга. Це морена. Це без очей. Ти бачиш, овочі дивляться. А вон, а я ще дивлюсь на це. Є вон окрім овочі. Ой, божечко.
Можна заглянути її в роті? Покажи, да. Ти кажеш, що є морський черв'як. Ух ти, дійсно. Такий морський. Тут є ще морський черв'як. Так. Да. А це що? Це... І всім пока-пока. І напишіть в коментарях, чи сподобався Київський океанаріум.